сегодня будет поездка на троллейбусе «Богдан». Бортовой номер 4320. Мы уже ездили на нем. Идем в конец. Я для вас почистил окно.
Во-первых, сколько читать, сколько же вы будете, и как вы робили, и как вы будете перевести, вы не берутся, и я дома тоже сижу. Так было, вызывали, и до психолога я же тебе сказала, что у нас а то, что воспитание, так что мне дома сметевой закрыть, скажем, мне тоже надо работать, не зарабатываешь на коне. Я не могу привязать его для себя. Слышу вас, значит, вы слышите.
Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шолом Алейхема. Please enter your door. Your next stop is Шолом Алейхема Street. Будьте уважні. Власники пільгової картки киянина зобов'язані валютувати її на терміналах електронного квитка. Завтра відео не забула про тіка, зараз і там.
обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Мілютенка. Приїздимо на подвір. Юрне встави – Мілютенка.
крайняя. This is крайняя street. Обережно двери зачиняются. Наступна зупинка. Навчальна наукова інститутного два на Навчально-науковий інститут номер 2 Національної академії внутрішніх справ. This is Institute number 2, National Academy of External Affairs. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Тринок Проєкшен. Сенсор Ябалюр. Your next time is Proєкшен Марк. Шановні пасажири, допомогу. Давай за пости, давай. А может я сам пойду,
Вічно двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Флоренція». Опері «Обедор». Неонекставий «Флоренція» сіма. Будьте уважні! Власники пільгової карти киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Спасибо большое за вторую поездку. На этом же.